Всім привіт! Якщо ви ще не підписані до нас на канал, підпишіться, будь ласка. На сьогоднішній день кришка з клапаном на партньом є дефіцитом. Її не можна ніде знайти, ні на базах, ні на складах. Може, де в кого завалялася в магазинах. Ну, не знаю, дуже часто дзвонять по інтернеті і питають, нема у вас кришки з клапаном. І це нас спонукало зробити це відео. Я вам покажу, як взяти звичайну кришку без клапана, які можна знайти легко в будь-якому магазині, в інтернеті. Ну, кругом вона є і дешева. Всього 20 гривень можна придбати отаку кришку. І взяти звичайний клапан з масляного бака з китайської бензопили, встановити на цю кришку партнера без клапана, і у вас все буде працювати. Так як бензопила партнер не буде вас робити, буде створюватися вакуум бензиновому баку, якщо не буде клапана. Що нам для цього треба, щоб зробити цю кришку з клапаном партнера? Беремо 3,5 свердло, встановлюємо його. Можна шурупокрут взяти, ну я не схотів брати шурупокрут. Так проще було. Ой, сюди закручуємо. Щоб нікому не мішало, можна ось у цьому отворі зробити отвір 3,5 міліметра. Ну, я так подумав, навіщо нам брати шурупокрут. Якщо можна просто все почистили ми з двох сторін, щоб так, все чистенько. Дивіться, ось получився у нас такий отвір. Тепер ми беремо клапанець з звичайної китайської бензопили і вставляємо його в цю дірочку. Ну, держиться він хорошо, не знаю. Може, кому так не сподобається, візьміть, посадіть його на клей. Різниці немає. Ой, вискочив на з тої сторони потім. Залазить, а? О, все. Заліз. Тепер ми ще трошки пінцетиком підправимо. Все. Сидить він ідеально. Він отсюди не вийшов ніяк. Дивіться, як вийшло. Якщо видно буде. І з цієї сторони також он не вийшов. Все, у вас кришка получилася з клапаном. Тобто не треба шукати десь кришку гривню за 50, якщо можна купити кришку за 20 гривень і поставити такий клапан з китайської бензопили, який коштує 3 гривні. І роботи тут, ну, ніякої, можна сказати. Якщо навіть у вас колись вийде оцей клапан із строя, тобто розкисне, поламається, почне пропускати, чи що ви зможете його витягнути і в цю саму дірку, чи в це саме отверстие можете вставити такий клапан, поміняти на новий і все. А кришка, можна сказати, вона вічна. Кришка товста, нічого їй не буде. Обично клапана виходять із строя. Ну все, я думаю, все, що можна, я вам розказав. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався до нас на канал. Ставте лайки. До нових зустрічей.